Для багатьох літо – відпочинок. Втім, не для цієї дівчини. Замість моря та пляжу у Наталки Сафронюк – посилені тренування та нові звершення. Коли маєш спортивну мрію, каже сама велосипедистка, інакше ніяк. Просто треба тренуватися і йти до своєї мрії – стати чемпіонкою світу. На крок ближче до мрії Наталка стала вже цими вихідними. У Чернівцях на змаганнях з крос-кантрі та шорт-треку дівчина виборола медалі. Траса була важкою і дуже довгою. Я їхала, не знала, коли вже закінчиться, але на підйомі я відірвалася від всіх і стала першою. На шорт-треку я також стала першою, від'їхавши на підйомі від всіх. Насправді учасників було вдосталь, бо ж у складі збірної кожної області виступали жінки, юніорки, старші та молодші дівчата. Практично були представлені всі регіони України, які культивують цей вид спорту. Чисельність різнилася, були такі команди, які були представлені двома спортсменами. В основному це 15-12 чоловік від області. Команду Хмельниччини представляли 10 велосипедисток. На усіх наші дівчата та вибороли 8 нагород. Змагання, які пройшли, принесли нам золото серед жінок, срібло серед юніорок і перемогу серед дівчат. Таким чином ми завоювали всі можливі нагороди, в яких були представлені наші спортсменки. А попередньо наші велосипедистки відзначилися у критеріум гонці, що проходила у 3 етапи. Перший у Харкові подільські спортсменки пропустили. Втім, 2 наступних у Хмельницькому та Первомайську вистачило, аби перемогти. З перших кругів я поїхала відрив. Звичайно, було тяжко, як на кожній гонці, легко не буває, але трималася і виграла. Ще раз відзначитися на змаганнях національного календаря хмельницькі велосипедистки зможуть вже у четвер. 16 серпня у Чернівцях стартує чемпіонат України у багатоденній гонці та гонці вгору і триватиме аж до неділі. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини.